Соціальні мережі нині вже стали альтернативою телефонним розмовам та дружнім зустрічам. Однак чи всі замислюються про те, що, до прикладу, викладаючи на загал свої фото, вони можуть наразити себе та своїх близьких на небезпеку? Вже у кількох неповнолітніх хмельничанок серед їхніх нібито знайомих у соцмережах виявилися шахраї. Вони, втершись у довіру юних інтернет-користувачок, з часом просять вислати їм інтимні фото. Одні дівчата ці фотографії надсилають, а хто не надсилає, то ці користувачі заходять на профіль цієї дівчини, з якою спілкуються, скачують фотографію і в фотошопі вже її роблять оголеною, тобто вже на свій смак. Потім вони ці фотографії пересилають дівчині, говорять, що якщо вона заплатить їм певну суму коштів, вони не будуть їх поширювати. Якщо ж грошей у дівчат немає, зловмисники беруться за їхніх рідних. До Хмельницького міськвідділу міліції вже неодноразово зверталися батьки дівчат зі скаргами про те, що їхніх дітей так шантажують. Проте офіційно заяв не реєструють, соромляться розголосу. Хмельницьке місто невелике, тому якщо правоохоронці почнуть якісь відслідковувати, якісь проводити роботу, звичайно, це буде якесь опитування, звичайно, до цього залучаться сусіди, звичайно, залучиться школа, вчителі, друзі, знайомі, тобто людям проще ці гроші надіслати цим шахраю. Аби не дійшло до таких неприємних наслідків, правоохоронці закликають батьків пояснювати своїм дітям, яку небезпеку можуть нести соцмережі. Розповідайте своїм дітям про культуру спілкування в інтернеті, розповідайте про те, як потрібно спілкуватися, що не потрібно робити. Ні в якому разі не можна давати свої якісь особисті дані, давати якісь фотографії різного характеру, обмежити якось спілкування дітей, щоб потім це не стало вже психологічною травмою для них і, звичайно, для вас. Існують інші способи контролю за дітьми у соцмережах, каже багатодітний батько Володимир Саприкін. По-перше, є родительський контроль у всіх телефонах, у всіх комп'ютерах. Без цього не випустять жодного зараз андроїда навіть. То попіклуйтеся за цим, то зайдіть, подивіться в телефон своєї дитини. Тільки треба родительський контроль включати, десь колись по можливості толерантно пояснити, делікатно, так, щоб не був дуже вразливий в цьому возрасті. Світлана Золота, Михайло Габрух для інформаційного випуску.